Природа змушує нас зігріватися усіма доступними для нас засобами. Сьогодні ми вам розкажемо і покажемо, які ще є ідеї для того, щоб ваша зима була теплою. А допоможе нам у цьому Олена Зіміна, дизайнерка. Дуже рада вас бачити, день. Пані Олено. І я знаю, що у вас завжди мільйон ідей, і ви з цими ідеями приходите і ділитесь. Як пережити цю зиму. Дуже любите ви холоди. А чому? А тому, що у вас завжди є чим зігріватись. Да. Я люблю, чтобы было комфортно. То есть нет плохой погоды, есть плохая одежда или неподходящая. То есть или аксессуары, которые не греют и так далее. То есть основная идея была какая? Чтобы было и тепло, и красиво. Це обов'язково. Вот, поэтому все любят... Зручно ще. Да, удобно, тепло и красиво. Просто тепло – это скучно, а задача – украсить свою жизнь. Так, ну і ми зараз почнемо вже дивитись на те, що ви принесли. Тут і ковдра одна, і ковдра інша. Ковдра для маленьких діток дуже гарна. Да, есть, возник вопрос, ну, опять же, по мере появления внуков возник вопрос, как утеплить их. Поэтому возникла идея такая, она родилась и прижилась, в принципе, идея одеяла зима-лето. То есть, с одной стороны, хлопок, который комфортный, его можно летом даже использовать и нормально. А с обратной стороны мех, то есть... А можна розгорнути, трошки показати, як ця ковдра виглядає. Ой, яка вона тепла. Аж хочеться просто в неї пірнути і покрити своє тіло, тому що, подивіться, яка гарна, вишукана річ вийшла. Ось так це виглядає. Натуральні тканини – це з одного боку те, що допоможе вам просто накриватися, можна накрити навіть і ліжко. Можна використовувати як коврик, от, щоб ребенок, якщо зовсім маленький, щоб ігрався. Можна укриватися як одіялом. А з іншого боку, вона тепла і это вона справді... Це набивний мех, він теплий, він гіпоаллергенний, тобто з точки зору екології він удобний, комфортний вот, і теплий дуже. Можна... Дуже гарний малюнок, яскравий, це те, що люблять діти. Да, здесь может быть рисунок любой, там для девочки какие-то куколки, то есть чтобы там можно кармашков понашивать, чтобы ребенок игрался. Ну тут уже фантазия мамы там. И это все так зашивается, вы берете основу, так, основа это может быть вовна, так? Да, основа мех, мех. Бывает або разных хутро. Цветов, да, разных цветов бывает темнее, светлее, то есть это уже опять же на ваш вкус. И ткань опять же может быть любая, главное, чтобы она была натуральная. Почему? Потому что, во-первых, за ней удобнее ухаживать, там что-то разлили, впиталось быстрее, ну, то есть... А можно прати эту ковдру, так? Можно. Ее можно стирать в обычной стиральной машинке, при обычном режиме, она легко очень стирается, легко сохнет быстро, то есть ухаживать за ней просто, но использовать ее можно в разных... Ну, вы знаете, я тримаю ее в руках, уже тепло, она настолько зігріває вас, что и те хутро, яке є з іншого боку, воно для зігріву, а якщо ми її покладемо ось так, зворотнім боком, то дитині теж буде зручно. Да, і якщо жарко, можна перевернути хлопковою стороною, буде комфортно, ні жарко і ні холодно. От іменно створюється комфорт, воздушна подушка створюється, це якщо укриватися. І якщо просто бросити там на кровать, на пол, щоб ребенок грався і було комфортно сидіти на полу там м'якче. Практичне таке питання, як пристрочити ось такі натуральні матеріали, чи будуть вони з'єднуватись добре? На звичайній швейній машинці це все з'єднується. Дві половинки мех і ткань. Лицом к лицу зібрали, застрочили, оставили там сантиметрів 20 для того, щоб можна було вивернути. І все, і потім зашити цей кусочок. Зрозуміло. Тобто все, сложного нічого немає. Це, як то кажуть, руки майстра не бояться нічого такого робити. Возможно. Для новачків, можливо, доведеться зробити, переробити хоча б раз. Якщо дуже страшно, але дуже хочеться, то все можливо. Ну, взросле я розворачувати не буду, воно таке ж саме по подобію зроблено. Дуже гарне теж жовтого кольору. Так, тут теж такі кошечки, як би... А як, хто там намальований? На жовтому. Дуже просто цікаво, як дорога. А, ось такі котики з кісточками. Коти, рибки, ну така шкідна ткань, може бути абсолютно будь-яка, може бути зібрана з нескольких, типу пейчворка техніка використовуватися, може бути цільний кусок ткані, зараз дуже великий вибір тканей, постельних там і прочее, вони хлопкові, вони комфортні. І воно стандартного розміру, так? Тут, розумієте, в чому плюс? Ви можете робити розмір одягу под ваши потребности. У кого-то, допустим, кровать 2 на 2,5. Таких покрывала есть такие, одеял таких нет. В
продаже. Вы можете сделать 2 на 3. Вы можете сделать размер как ковер 3 на 4. То есть и укутаться всей семьей, как говорится, телевизор посмотреть. И на полу расстелить, чтобы комфортно там у камина, то есть, ну, это уже кому ваше, як вже кому зручно как, це робити, да, так, звичайно. Вот, поэтому размер абсолютно любой. Кто-то делает для животных типа лежаков такие малюсенькие коврики. Может быть, коврик маленький, там, под ноги подстелить возле кровати. Угу. То есть это уже какие у вас побажання. Але тепло, зручно і найголовніше комфортно. Да. Далі ми не зупиняємось на цьому. Ковдра вже є, да, вона тепла. Одеяло є. І тепер треба далі теплим зробити своє життя. Да, эта идея немножко больше времени, чем вот одеялом этим я занимаюсь уже где-то 2-3 год. Идея пошла в люди, все понравилось, поэтому продолжили с этим работать. Мех такой же самый используется, как на одеяле. Опять же, сверху ткань. Какая у вас есть? Джинс, обычная ткань, пальтовая ткань, может быть, плащевка. Угу. Вот, что угодно. Смысл в чем? Гулять в этом тепло, удобно, комфортно и, опять же, легкая. Она легче, чем дуже натуральная. Легенька, джинс и гарно выглядит. Вдома будет просто неимоверно тепло и комфортно. И дома, и гулять. Если вы гулять планируете на улице в ней, то вот под нее есть такая сумочка. Ага, еще и даже с сумочкой. Да, сумка-муфта. Уявляете, как это будет классно. Такая вот идея возникла, сумки-муфты. Почему? Телефоны в основном у всех сейчас очень нежные к холодам, они начинают быстрее разряжаться. Вот здесь есть карманчик такой для телефона. И внутрь можно спрятать руки, чтобы руки не мерзли во время прогулки. И ага. Телефон работает, руки не мерзнут, спине. И можно еще покласти какие-то вещи. Какие-то мелкие вещи. Необходимо, то, что вам постоянно треба мати с собой. Да, ну, можно такой прогулочный комплект, как говорится. Угу. Кошелек, ключи там от дома, телефон. Вот все необходимое туда поместится и комфортно гулять. Просто неимоверно классные идеи. Подивіться, какие хорошие гудзики. Теж зимові, такие крижані гудзики и тепло. С другого боку мы бачимо, що це може бути хутро, чи це вовна, наприклад, так, а тут є джинс, ну все це з натуральних тканин, і вам тепло, вам комфортно, і дуже гарно це виглядає. А якщо ви ще і візьмете не лише такий жилет з собою, а і сумочку-муфту, і я вам ще покажу далі, є чоботи для того, щоб гуляти, да, вдома, домашні, по квартирі. Домашні, да. У них внутрі такий же мех, другого цвіту, немножко їх можна, давайте, один. А я покажу, отверну. Покажу, дивіться, як це виглядає. Да. Ось так. Можно отворачивать, будет коротенький, такие как ботики, а можно высокий сапог, чтобы остался на ноге. Это тепло, это удобно, это чисто домашняя обувь. Вот. Вона тут має з цього боку теплу замшеву основу. Да, это замшевая подошва. Если приклеить подошву обычную, как для обуви, в них можно, конечно, ходить и по улице. Угу. Вдома в таких, мабуть, дуже комфортно. Я не знаю, ми звикли до того, що ми носимо капці вдома, так? Це може бути домашній костюм, наприклад, капці. Да, і тапочки. А чоботи не дуже звикли, але ж це тепло. Тапочки маленькі, опять же, если вы ходите в тапочках и вам холодно, вы что делаете? Одеваете носочки. Носки, и да. Тапочки. Носочки покороче, чем сапоги, к примеру. И есть в доме тепло, а бывает не очень. Поэтому для того, чтобы уже согреться совсем, как говорится, то в принципе эти сапоги актуальны. Они, ну и как подарок, шикарный. У меня много заказчиков, которые брали не себе, а подарить. И как бы... І це теж ідея зручно прижилась, да. І їх можна ще тепло повісити кудись. Я дивлюсь, що ви придумали для них петлі, да. Такі це, опять же, бытовая потребность возникла. Они громоздкие, тапочки мы снимаем и бросаем там, где, ну, в основном. Я по себе сужу, чисто вот вся семья разулась, и на полу уже нет места. Эти, они громоздкие, поэтому вешалки специально для того, чтобы их повесить на вешалку с одеждой, вот как обычно, там, где куртки находятся. Вот так причепила, и да, все, у вас они не занимают вильное. Много места, они на виду, в том числе, ну,
Так, це дуже зручно. Поэтому, бачите, як ви, да, як жінка, якій не подобається, да, гармидер, вирішила зробити ось такі застібки, да, так, крючки, удобно, які можуть, да, вам допомогти. І, опять же, вони громоздкі, на полочку з обуви їх не положиш, вони займають достатньо багато місця, так, опять же, іменно по цій причині ось такі вішалки. Ну, я ще хочу показати ближче таку сумочку-муфту, тому що ми повинні все ж побачити, як це може виглядати потім, коли ви її берете з собою, наприклад, на прогулянку, так? От ви носите її, можна ж так тут подовжити ось цей ремінь. Да, регулюється ремішок, вона длинна достатньо, як звичайно, женський клатч по длині, тобто, в принципі, как... Можна на одне плече, так? Можна на одну. А краще, звичайно, якщо це буде посередині і ви зможете гріти свої руки. Да. Навіть якщо будуть рукавички у вас на руках, то ось така сумочка, вона зможе вам допомогти. Ну і тут ми бачимо, що інієм прикрашена муфточка. От, Олена, ви не могли зробити прикраси, це обов'язково, щоб щось гарненьке тут було. Украшати можна чим угодно. Це можна в домашніх умовах виконати? В домашніх условиях це називається технологія Crazy Wool, вона в інтернеті достатньо популярна. Плюс ее в том, что можно использовать как основу абсолютно любую ткань, которая уже даже вышла из каких-то, из строя вышла, то есть абсолютно любая основа используется. И рассыпаете там ниточки, бусинки, что там есть. И потом заклеивается паутинкой, зашивается сверху тканью. Ну, тут так за 2 минуты это все не расскажешь, но технология Crazy Wool, она достаточно известная. Вот. И она очень сильно может украсить. Здесь хаотично, допустим, нитки вот рассыпаны, люрикс там и все. А можно какой-то именно узор выложить там. Или первые буквы имени там. Ну, то есть тут уже ваша фантазия, опять же. Можно використовувати такую технику, якщо, наприклад, у вас зіпсувався шматочок вашої сумки, чи, да, наприклад, у вас є там дірка, да, то это для тканевых, ви можете зробити для такий варіант. Для тканевых вещей, вещи, сумки, не имеет значения, именно ткань. На кожу, конечно, это сделать будет сложно, и, ну, нет смысла, там другие есть методы, чтобы как-то избежать каких-то дефектов. А для тканевых изделий, пожалуйста, любой абсолютно используется. И еще я ще хотела показати, що ваш... Можливо, телефон, який ви носите з собою, він теж буде зігрітий, бо з одного боку він має тканинну основу, а з іншого боку там хутро. Тобто це оте хутро, яке тут пришите, да, зі там греються руки, боку. І він не потеряється. Він під замком, тобто руки согріли, якщо навіть ви в варіжках, опять же, оставили варіжки внутрі, достали телефон. Ну, тобто, ця модель продумувалась іменно вот по мірі використання. Для того, щоб можна продуман було досити кожен шаг. Да. Так, Олена, дивіться, скільки вже в нас таких класних речей, в яких ви не замерзнете точно. Далі дивимося, у нас є така дуже симпатична заколочка, а може бути як брошка. Да. На вас вона як брошка, да, ось на так мені вона как виглядає. Брош. Можно носить по-разному, можно, допустим, если капюшон сверху и заколка будет где-то мешать при... использовании, можно пока ее сюда прицепить, там, вот, похвастаться и так далее. Вот, при необходимости можно использовать как заколку, то есть применять можно как угодно, она, естественно, нас не согреет, как, допустим, этот жилет, но... Але определенного вона, зимнего шарма он придаст. Так, вона має зимовий вигляд, дуже гарний, теплий, і ось так вишукано може виглядати. На вас також така є брошка, і вона трошки такого виконана же розміра, інакше, але теж дуже гарно виглядає. Так, да, вони немножко по-разному зроблені, але розмір у них одинаковий, мех, норки використовуються і там одинаковий, але виглядить немножко по-другому, тут все залежить від того, який образ потрібно створити. Такі ось невеличкі клатчі можна показати ще теж. Ну, тут варіант як зимовий, так і може бути іншим будь-яким, бо носити таку річ можна як весною, так і літом, і взимку також. Да, так, здесь используется мех. Стільки всього тут для зручності, і все це зроблено вашими руками. Пані Олено, ось так ви вже вмієте використовувати шкіру, вмієте комбінувати тканину різну, і що мені дуже подобається, то все, що ви робите, ви продумуєте на декілька кроків вперед. Тобто, щоб там всі були застібки, щоб можна було покласти телефон, да, і всі свої речі, щоб все було необхідно. Ось подивіться, тут 3 таких відділи.
Тут три отделения. Средний разрабатывался как кошелек вообще, вот чтобы барышня идет гулять, и не надо было дополнительно брать все по отдельности, чтобы все поместилось в одном предмете. Угу. То есть среднее отделение как кошелек используется, а два боковых туда помещается все остальное, как я люблю говорить. Так, ну, ключи, бачите, телефоны, заколочки, расчесочки туда, все мне бывает отзванивают и говорят, что туда поместили на этот раз. То есть она очень вместительная, но когда у нее, благодаря тому, что замок один общий вверху, даже если она полностью наполнена, она не создает такой вот массивный объем, и она смотрится все равно не очень громоздкой. Так, вона може вот вмістити прогулочный багато, варіант. Так, але да. Все необхідне ви можете туди покласти. Ну і тут ми ще бачимо схожі варіанти, і зараз дуже модні вкраплені, які можна додати ось такими металевими скріпленнями, так, це можуть бути якісь ціпки, наприклад, да, невеличкі. Так, цепочки, можуть фрагментами бути, маленькі кусочек цепочки. Можуть бути великі, можуть бути такой менші. Ремешок. Так. Да, это, опять же, зависит все от ваших желаний. Что угу. вам хочется видеть на себе, может быть, допустим, украшения какие-то перекликаться с этой цепочкой угу. на сумке. То есть тут все ваше желание. А, зробити в домашніх умовах, це, мені здається, дуже складно. Тому що треба мати гарну фурнітуру, яка буде мати непоганий вигляд, бо від фурнітури багато чого залежить. Щоб усі замки працювали, треба обирати їх і вже перевірених майстрів це купувати. Ну так, щоб... да, це перше, друге від фурнітури. Буває фурнітура якісна, але не дуже как бы, презентабельного виду. Від фурнітури – це половина успіху з любої вещи, неважно, это сумка или это одежда, от фурнитуры зависит очень много, но в принципе все это создано на, я умышленно доказываю всем, что это все реально сделать на бытовой машине, в бытовых условиях. Ви завжди бытовыми руками, то есть і, это все так, возможно сделать. І все це у вас працює. Що тут найголовніше? Це комбінація. Комбінувати шкіру, комбінувати хутро. Ось тут ми бачимо теж все натурально. У вас завжди натуральні тканини. Ви змішуєте їх, знаєте, да, як це натуральна кожа поні, натуральна кожа на обратной стороні сумки. Тобто можна як зимою, літом теж носити, під яку одежду, опять же, использовать. Это все ваше желание. Вот. А все остальное остальное – це опит і бажання захотіти щось сотворити. Дуже вишукані і зараз настільки охайні речі, які ви приносите. І я завжди дивуюсь, що у вас виходить. І на тій техніці, якій ви працюєте, це ще раз підтверджує те, що кожна майстриня, яка має бажання, може зробити все. Це перше, єдинственне, в принципі. Я умышленно так. не работаю на промышленной технике, умышленно. Я работаю на бытовой, чтобы доказать всем, кто приходит учиться, кто приходит заказывать, чтобы они сами для себя, в себя поверили и поняли, что это реально. Все реально сделать дома. Ви знаєте, пані Олена, ну, великий успіх і я все остальное – це опыт і сидіння з утра до вечора, как бы, это отдельный разговор. Но, в принципе, все сделать реально. Когда мне говорят, что нереально сделать это на этой машине нельзя, ничего подобного. Сделать можно все. Главное ну, захотеть. Бачите, ви вже довели усім, що це можливо, і маєте такі гарні приклади. Скільки сьогодні речей ми побачили? Це і ковдри, і маленька, і велика, і такі гарні жилети, і взуття навіть. А сумки – це взагалі окрема тема, і вона вдається вам, вдається завжди, ви працюєте дуже професійно, тому я вам бажаю успіху, пані Олено, спасибо. Рости, виростати і доводити ще раз і ще раз, що все можливо у нашому житті. Тільки здоров'я, так? Тому бережіть себе, приходьте ще до нашої студії, а ми зустрінемось за декілька хвилин.